не дуже в туристичному такому питанні, бо часто сплавляються спортсмени на туристичних байдарках. Кілька команд з Польщі, київлянам дуже це сподобалося, і вони йдуть далі на низ по Прип'яті і в озеро Люб'язь. Останнім часом уже поширене сучасне таке в світі, поширене заняття веслуванням на човнах «Дракон», що теж почали розвивати на Волині. І тепер традиційно вони проходять у нас на День машинобудівника заїзди, тобто окремими змаганнями проводять на човнах «Дракон». Старшим, і попробувати, що це таке веслування, і посадити в човен.